Ну що, друзі, всім привіт. Негатив в сторону, буде позитив. Дрогобичі на найвищій горі, на найвищій точці Дрогобича є найвища статуя в Україні Ісусу Христу. Я на неї дійшов. Якщо я вже сьогодні пройшов 10 кілометрів, то я вже мусив до неї дійти. Хочу зараз вам показати шедевр. Шедевр. Найвища статуя в Україні Ісусу Христу. Переключаю камеру. Так. Йдемо. Так. Я такого не бачив точно. Так що тут, хто не тут не побував, то він... То сюди навіть не може було Дрогобич їхати. Зараз ми. Друзі, зараз я вам покажу. Найвища статуя в Україні Ісусу Христу. Зараз, секундочку. Тут у нас трускавець. Зараз. Прийдіть до мене. Всі втомлені, обтяжені. Я облегшу вас. Вона має завдовжки 9 метрів, дана статуя Ісусу Христу. Вона стоїть на такому монументі. 3-метровому і загальною висотою статуя має 12 метрів. Тепер, друзі, зараз я вам легенько покажу. Я тут на вершині гори, весь трускавець. Отакий у нас сьогодні трускавець, застроєний застройками. А де руїни старих санаторіїв, а де вже нові застройки? Ну, застройок нових дуже багато, до речі. Дуже-дуже багато. Ніби він, санаторії занепадають, але дивлюся, що сюди олігархи лізуть. Лізуть, закуповуються, вкладають гроші. Це є вокзал знизу, Трускавецький, то вище вокзалу. Отак, друзі, зараз я вам трошки зближу. Отак. Це у нас Трускавець. Там гори, Оріо, там Карпати, там я живу. О, десь отак. Там десь Сколи. Там Львів уже. Такий в нас сьогодні трускається. Зараз ми отак вас зблизимо камеру. Отак, ми зараз знаходимося на найвищій статуї в Україні Ісусу Христу. Ну що, друзі, я не знав, що я сюди попаду, але йшов уже від тих закинутих санаторіїв, і мені сказали, що тут є найвища статуя Ісусу Христу, і вирішив вам показати, щоб уже другий раз не сюди не йти. От така статуя у нас. Реально велика статуя. Люди приходять сюди помолитися. Зараз я спущуся нижче, щоб вам її показати краще. Так вона виглядає знизу. Найвища статуя в Україні Ісусу Христу. В місті Трускавець. Отак, друзі. Ну що? Що, друзі? Показую вам Трускавець, показую її окраси. І чорні кольори, і світлі кольори. Трускавець – хороше місто. Трускавець – приємне, бачу, позитивне місто. Тут люди такі всі на позитиві, тому що вони привикли, що тут дуже багато людей приїжджає. Ну, це є курортне місто. Зараз воно вже занепало, як ви бачите, але все одно туристи їдуть. Все одно туристи їдуть попити водички на автобусі.
Так що Трускавець в Львівській області, знову неподалік від мене, то буде десь 45 кілометрів від Сколи, але хороше місто. Я, до речі, вперше в ньому, я задоволений. Я задоволений. До речі, кругом дерева, кругом ліс, воно як знаходиться в кільці, і я задоволений. Воно тут свіже повітря, чисте повітря. Так що, друзі, приїжджайте в Трускавець. Бачу, що нові забудови, нові санаторії будуються. В майбутньому будемо бачити, що це за санаторії, чи вони будуть державного, чи вони будуть соціального, чи зможуть люди ходити, не знаю. Так що, друзі, найвища статуя в Україні, статуя Ісусу Христу, має завдовжки 12 метрів у місті Трускавці. Друзі, до зустрічі. Сьогодні ще раз вийду в ефір. Буде цікаво. Покажу ще одну руїну. Так що не переключаємося. Після обіду я вийду. Дякую.